У суботу в Довгинцівському районі під колеса авто потрапив літній чоловік на велосипеді. З травмами середньої тяжкості постраждалого госпіталізували до тисячоліжкової лікарні. Правоохоронцями було встановлено, що автомобіль «Део Ланос» під керуванням водія 74-го року народження, рухаючись по проїжджій частині в районі нерегульованого перехрестя між вулицями Мальовнича та Сергія Параджанова, допустив наїзд на велосипедиста чоловіка 39-го року народження. Наразі правоохоронцями за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху встановлюються всі обставини.